ми сьогодні спілкуємося. Дуже багато про кіно, про акторів. Режисер у нас вже був. Про телебачення в цілому, як воно будується. І тому ми сьогодні запросили до нас гостю Юлію Буйновську. Доброго дня, це акторка. Можливо, хтось не знає. Ми вам представимо. Як ваш настрій? У мене все отлично, спасибо. Ми вітаємо вас з Днем телебачення, тому що все ж таки актори мають досвід до телебачення. І я знаю, що ви знімаєтеся в серіалах, правильно? Так. Да. І в історичних, і звичайних. Да. Правильно? Яка різниця між історичним і звичайним? Різниця во времени зйомок. Ух ти. На исторический фильм или сериал уходит больше времени. Ну, больше подготовки, больше времени на сцену выделяется, ну, больше времени на подготовку выделяется, на текст выделяется. Да, разница во времени. Ну и сложность в правильном произношении. Мы же не употребляем такие слова, как употребляли в 19 веке. А, ну, Instagram не було, знаєш, точно. Ні, і TikTok не було. Ну от, а саме, наприклад, коли відбувається підготовка ваша підготовка до ролі, да, от є, наприклад, там, ну, у вас образ, да, там, дівчина. Давайте трішки поговоримо про образ, якби не конкретно його називаємо. А що це за образ? Тобто, яка у вас манера спілкування? На що звертали увагу? Де дивилися? Як наповнювалися? Я посмотрела, я ведь вошла в 4-му сезоні. Угу. И я посмотрела предыдущие сезоны, чтобы вникнуть в это, влиться в это. Я вам скажу честно, мне повезло с персонажем. Угу. Мне не пришлось что-то выдумывать. Она огромная часть меня. Вот в этом не было сложно. А от часто кажуть, що актор, от він має все ж таки, ну, раніше казали так режисери, що помилка є знайти людину, намагатися вганяти її в рамки цього образу, і він реально починає грати. А дуже круто, коли знаходять людину, підходящу під цю роль. От на вашу думку, ви ж, мабуть, також зіштовхувалися з цим ось з однією стороною медалі, з іншою. Угу. Ну, і актеру, звісно, проще попадати в типаж. Ага. Називається актерський типаж. Угу. Но это же надоедает. Ага, в типаже будто, так? Ну, конечно, ну, у меня типаж внешности лирической героини. Ага. Я все время бы страдала, искала свою любовь. Скучно. А чего хочется? Ну, для своего возраста я уже и сучку сыграла, и обиженную девочку сыграла. Ага. И, ну, то, о чем я мечтала, и у меня даже актер записывает визитки, актерские визитки, там, где они представляются, говорят, где учатся, чего бы хотели. Вот даже такое. И в моей крайней визитке я сказала, что я хочу сыграть вот по типу своей внешности. Это несправедливо, что я играю все время сучек. Я же не выгляжу. У меня и душа не такая. И, в принципе, ну, мне это достаточно сложно играть. И тут мне дали такого персонажа. Нашли меня. Який типаж найбільш до душі, або кого хотілося б зіграти? От все життя мрію зіграти якусь певну роль. Я ще в університеті говорила... Я хочу сыграть Жанну Д'Арк. Ого. Я не знаю, чего она мне прицепилась, но мне очень нравится. Я перечитала. Мы даже поставили патетическую сонату Кулеша, что есть, ну, якобы прототипом Жанны Д'Арк. Может, я себе надумала. Ну, так представила. Ты ее читаешь, ты ее видишь. Я художник, я так бачу. Художник, я актер, я так вижу. Да, и, ну, в принципе, я не удовлетворила своє бажання, я хочу ще. Тобто вже на більшому екрані, ну, як я розумію, на екрані. Так. Нехай спалять мене повністю, ось так. Звучить страшно. А якщо говорити саме про освіту акторську, у вас професійна освіта актриси, правильно? Так, да, я закінчувала в Карпенко-Карова. Угу. І от на майданчику ж ви зіштовхуєтесь, ну, часто, я так переконана, з аматорами. Ті, хто, ну, не мають освіти, але вірять, що вони все ж таки причетні до акторської сфери. Ну, не так часто. Ага. Масовка, да, це часто аматори, або наші молоденькі студенти, що дуже навіть хорошо, в принципі, попасть туди і посмотреть все изнутри. Ну, может быть, эпизоды, но это большая редкость. Есть талантливые люди, которые не нуждаются в принципе в обучении, но все равно нужно развитие. А вот на вашу думку, має бути професійна освіта? Я думаю, да. Так? А да, чому я сам, из этих людей, которые говорят, что нужно учиться на это. А чому? От є, наприклад, знаєте, якісь такі точки, от, бо не знатиму цього, бо ми пропрацьовуємо це. Ось чому саме? Я думаю, что если найти человека-проводника в
в эту профессию, можно не учиться в университете. Но это тоже сложно. Где его найти? Который может дать те азы с первого курса. Но мне кажется, почему лучше актерское образование учиться в университете? Потому что ты вливаешься в этот коллектив. Часто спрашивают, а как там интимные сцены снимаются? Или там сцены с поцелуями? А как вы можете так близко находиться друг к другу? Это же ну, чужой человек. Вот это. Мы все как семья. Я сейчас такие подробности расскажу. Но у нас есть тренажи, ну, были, там, где мы уже потные, уставшие, и мы ходим возле друг друга, мы гладим друг друга, вот мы привыкаем друг к другу. Ух ты! Это называется интимный якийсь, правильно, чи ні? Ну, тобто, це ж... Ну, це дуже інтимно. А я ще брезгливая, страшна була на першому курсі. Я така, не надо, так, не надо. Вот а потніх сюда. Мужиків не сюди, да? Питання. Акторські курси є? Ну, так. Тобто, якісь певні школи. Все так. Ж таки, мабуть, вони допомагають покращити себе? Чи все ж таки університет дає більше знань? Ну, в ці школи йдуть, скоріше всього, вже люди, які состоялись в своем развитии, которые, знаю, может быть, даже с первым образованием. Почему сложно будет перестроить себя, переделать себя? Когда мы поступаем в университет, мы маленькие, мы детки, мы ничего не знаем, и нас лепят, нам говорят, вот так будет правильно, вот так будет правильно. А, ну, они строят нашу личность. Когда приходят в такие актерские школы, я не знаю, может быть, молоденьким было бы отлично. И тем более это... Менше времени. Ну, там ж іде якраз градація по віку. Тобто є молодші, є... Я просто... Я не знаю. Я знаю. Там іде маленькі, ага. Дітки займаються дітками, далі вже дорослі, ну, тобто вже, я б сказав, підлітки. Угу. Дітей, яких ще не можна кричати, тобто ще вони ще формуються як особисті. І є такі люди, як ми, там, типу, від 23-х і... Ну, если детки, то можно потом поступить в университет. Підготовче, ну, я це розумію. Так. А я просто хотів запитати, чи це є ефективно, чи це не є ефективно? Що ефективніше, на думку? Я думаю, це ефективно. Що ефективніше між чим? Між університетом і курсами. Що ну, якщо це возраст 6-7 років, ну, треба ввести в курс. Треба зрозуміти, їм подобається чи не подобається. Якщо це вже чоловік, ну, 17-18 років, тоді ще. Давай. Вибач, будь ласка. Сама прийшла до того, що хочу стати актрисою, чи батьки нав'язали думку? Це така странна історія, мені навіть неловко. Мене спрашують, ти всю життя хотіла бути актрисою? Як це случилось? Ну, є ж люди, які все життя хочу на сцену, а є просто там батьки заводять, а є, можливо... Я навіть не знаю родителей, які б пожелали такого. Но у мене мама спросила. У нас был человек как пример в нашей школе, он был такой артистичный, он нам очень нравился, и мама спросила, блин, посмотри, может, и тебе актрисой стать в 11 классе на линейке? Нет. Вот и вся история. На линейке? Останній дзвоник? Чи... Нет, на первом. Тобто то був рік подумати. Та я просто подумав, останній дзвоник, якраз вже всі пишуть тест. А я ще не рішила. А я ще не знаю, куди буду поступати. Нет. У меня был год подумать, я попала в театр, посмотрела, как мне нравится, не нравится, и загорелась. Только на втором курсе. На другому. Я думала. Это сложно, это правда очень сложная профессия. Ну от ми зараз намагаємося розібратися, сьогодні такі, ми відзначаємо, все ж таки, сьогодні день телебачення, ми намагаємося усі сфери прощупати. І от багато людей кажуть, ну що там ну, актриса, ну ти вийшла, встала, прочитала і ушла. Як воно насправді відбувається? В чому складність? От як для вас, якщо ви кажете, що перший курс було складно, а на другому я вже влилася? Нам дали свободу. Чому? На второму влилась, тому що... У меня было, как меня ввели в курс, сказали, что читать это хорошо, узнавать это хорошо. И вот хорошие вам спектакли, фильмы, смотрите. Я посмотрела, да, мне это понравилось. И на втором курсе мы начали делать что-то свое. Ага. Вот почему. Так, вопрос был... Про те, что, чому ось, люди кажут, что это легко, а насправді это складно. Ну, оно же так и выглядит, как будто мы все органично, не боимся камеры. Я понимаю, почему люди так говорят. Ну, что там выучить того текста? Ну, только это же не одна страница текста. Это 20, может быть, больше. Но даже не в этом трудность. Сложно
например, сделать разных персонажей. Ты же не можешь штампованно играть каждый раз одного персонажа. Сложность в том, чтобы научиться общаться с камерой, не бояться ее, соблазнять ее, симпатизировать ей, общаться с ней. Ну, в этом большая сложность. Сложно быть органичным. Очень сложно. А от чи складно взаємодіяти з іншими акторами на майданчику? Есть разные люди. Есть, которые совсем не уверены в себе и не хотят давать свою энергию. Угу. А есть, которые слишком уверены в себе и тоже не хотят. А до якої категорії ти себе віднесеш? А я вот то среднее звено с нестабильной самооценкой. Я думаю, що буде це середнє звено, яке всіх до мене. Всіх сюди. Всі сюди. Да. Важко грати з актором, з яким там, можливо, якийсь був конфлікт попередньо, там, можливо, через сцену, а тут треба подати, що якась симпатія чи ще щось, ну, тобто позитивну якусь енергію. О, і за сцени, ні, теж, кстати, к сложностям. Это переключение. Ты не должен зацикливаться. Вы только что истерику играли. Слезы, сопли, вы кричите, бьете друг друга. А тут все, любите друг друга. Ну, сколько там? 30 минут прошло. Вы макияж поправили, все, волосики, ты иди, играй, переодели. А если навпаки? Слезы, крики, бен-бен-бен-бен, ненависть, якісь там, ну, я розумію, що це життя, десь, можливо, хтось щось неправильно зробив, посварилися, але в сцені треба навпаки бути приязним, показувати симпатію і тому подібне. Ну, так було навіть, коли чоловік не симпатичен в житті, і ти должен з ним грати любов. Важко, чи ні? Звісно, сложно. Но теж треба навчитися розділяти себе і свого персонажа. Це такая тонкая грань, когда ты должен контролировать, что ты делаешь. Ну, не контролировать, что ты делаешь. Звучит странно, я понимаю, тоже какие-то там. А вот еще работа цей момент, например, если, ну, треба закохатися в цю людину, як ти перемикаєшся, що ти вмикаєш? Це мій коханий там зі школи, чи що? А як? Нет, влюбляюсь в этого человека. Окей, запитання одразу цікаво, дівчата. У нас є об'єкт. Як тут одразу на моменті закохатися? На що звертати увагу? З чого це починається? Ну, може, щось має понравитися. Глаза, или речь, или жести, или руки. Ну, так, чоловіку може понравитися все. А як потім від закоханості, від цієї позбутися, бо там є наступна сцена, наступний герой? Ну, ти в будь-якому випадку влюбляєшся в персонажа. Тобі ж подобається його дія, ну, все одно, там, внешність не влюбляються. Влюбляються поступки в душу. Вот поэтому, почему легко потом отойти? Потому что ты общаешься с человеком в жизни, и ты общаешься с ним в сцене. Тебе нравится тот, кто в сцене, а не тот, кто в жизни. Це такі, ну, цікаві моменти. Це філософія, мені здається, поки що. Це навіть якось так звучить, наче от, якраз якась подвійна гра, яку людина веде. От, ну, трохи, так, як би це не звучало. Так, можна і кукушка поїхати, так. Да. Як вийти з образу? Якщо може кукушка поїхати, я знаю, що є люди, які заложники образу називаються. Вони війшли в якийсь певний образ, і потім це все переживають і в житті. Ну, це теж надумано. Мені кажеться, я була в такій ситуації, але мені було 18, я была в творческом порыве, мне казалось, что так надо, что мне надо ходить и страдать потом еще неделю и в этом быть. Ну, это эмо? Это, не знаю, может быть. Ну, у тебя же есть своя жизнь, она очень интересная, зачем в этом жить? У меня таких проблем сейчас нету, поэтому, ну, если как совет, то медитация, йога, все приведет к себе обратно, ничего страшного там нет. Треба любити себе. А от в плані зовнішності, чи буває таке, що за ролі потрібно кардинально щось собі змінити? І чи з легкістю ти на це погоджуєшся, от якщо б треба було? Коли мені було 19, я була на второму курсі, у мене були длинні волоси, дуже длинні волоси. І в кіно мене не брали. Я не знаю, чому. Може бути, я себе не відчувала поки актером, може бути, тому. І я їх обрізала. І як тільки обрізала, все пішло. А ми з тобою говорили сьогодні про зміну зачіски? Про каре. Ага, і він каже, каре ці що-то роблять, коли хочуть там змінити щось кохання. Це просто такий стереотип, і недавно, ну, тут я вчора подивився в історії, і бачу, моя знайома в каре, я кажу, розійшлася, вона каже, да. Але бачиш, співпало просто. Інколи це просто про зміни в житті.
Я ще хочу запитати, яку роль 100% ніколи ніяк ні за які гроші не візьмешся? Я так говорить. Сьогодні так, а завтра так. Ну, не а поки що є, можливо, якісь передбачення? Ну, актер, я говорила вже, очень странные люди. Mm-hmm. Уже хочется сыграть что-то прям ужасное. Не знаю почему. Ну, мы же в жизни этого не можем сделать, mm-hmm. поэтому нам интересно. Ну, мне сейчас сложно раздеться, показать себя на полмира. Ну, тут не потребно. Ну, вот это для меня пока сложно. Но сказать, что я этого не буду делать, я тоже не могу. А, ну, не знаю, вдруг мне очень понравится роль. Я мечтаю вообще какую-то личность сыграть, помимо Жанны д'Арк, конечно. Ага. Тоже личность. А от момент, ось, мені здається, Олесь мав запитання. От кажуть, актор, він має бути універсальним, так? Тобто він має бути пластичним, перевтілюватися в будь-які ролі. Можливо, тут було запитання про те, що чи є у тебе такі розуміння, що щось я не зіграю, чи ти ні, я зіграю все, бо це як виклик, бо це, ну... Ну, от скоріше второе. Второе? А це мовчать, чи це твоє, от, поїстині ти відчуваєш? У нас, например, в университете учили, мой мастер учил, что ты подходишь по типажу, поэтому ты будешь играть это. Но это несправедливо. Но так нет, можно я хочу сыграть. Не? Можно изменить зонишь, не бачишь, что типаж. Да. Может быть, с возрастом и поменяется типаж. А які у тебе будуть поради для тих, хто знає, що зараз одно починається такий період, там зима, півроку до знов вступати в університет, хтось хоче бути все ж таки актором, актрисою. А з чого порадиш розпочати, на що звернути увагу і як підготуватися? Ну, наверное, я б дуже багато читала. Угу. І смотрела хороші наші спектаклі, вони є в записі. Тим більше, коли був локдаун, їх повиставляли, пожалуйста, смотрите. Московские спектакли, зарубежные, литовские спектакли. Их очень много. Можно посмотреть и понять, ты вообще бы хотел играть на сцене? Ты хочешь это делать? Ты точно, ты уверен? Задать себе правильный вопрос. Я понимаю, что в 17 я не задавала себе правильные вопросы. Но это сложно. Как понять в 17 лет, чего ты хочешь? Тут тебя пинают? Ну, давай как-то плыви. Я це розумію. А от на що ще звернути увагу? Тобто, ну, знаєш, от, дівчатам, можливо, треба ще там, не знаю, вміти грати на чомусь, можливо, якось підготуватися морально, можливо, не знаю, спробувати, якщо ні, то краще через 2 роки вступити. Ой, головне не здаватися, це дуже важливо. Були люди, які 4 рази вступали, і потім успішно, любять свою професію, вони раді, що вони так зробили. Я би посоветувала ще... об этом не говорят. Играть на камеру. Поставил свой смартфон. Угу. Подготовил монолог, чтобы ты видел, как ты развиваешься. Берешь какие-то сцены с фильмов, снимаешь их. Ты должен видеть свое развитие и вообще, ну, объективно оценивать себя. Показывать родителям, угу. показывать друзьям. Советовала учить стихи, развивать свою память. Это очень важно. Много читать, еще раз много читать. Ходить на спектакли, но сейчас это тоже трудно. Смотреть хорошее кино, но это... Ну, если есть возможность пойти на курсы, но не часто, по крайней мере, в нашем университете это оценят. Mm-hmm. Скажут, ну, не знаю, вас уже научили. Тобто складно перевчити. Угу. Ага. Ну, ми хочемо вам подякувати за те, що сьогодні такий день, а за те, що ви все ж таки віддані своїй професії. І, до речі, от ми просто маємо сказати, що це досить такий відомий серіал історичний, і ми зрозуміли, в чому його різниця. Хочемо побажати вам, щоб ви все ж таки зіграли Жанну д'Арк. Дякую. Щоб ми потім побачили на екранах і запросили вас в нашу студію, поговорили про це. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Ми обіцяємо вам і надалі дивувати вас якісним та корисним контентом. Найголовніше, будьте завжди з нами. А для цього потрібно просто підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це ж легко.